Напередодні нових потужних прем'єр. Саме так почувається сьогодні театральний режисер, а теперший художній керівник Академічного театру опери та балету Володимир Назаров. Сьогодні він був представлений півтисячному колективу артистів та співробітників театру. Як пройшло перше знайомство? Ірина Каблоцька далі. Не можна сказати, що Володимир Назаров не знає цього театру. Уродженець Новомосковська, він бачив вистави оперного, але дуже давно. Потім був від'їзд до Росії, там багато роботи у різних театрах. Режисером і керівником трупи, звання народного артиста, успіх, розчарування. Але не у мистецтві. І повернення на батьківщину. За півтора роки він поставив у театрі Шевченка 4 вистави і завоював увагу глядача. Пропозиція стати художнім керівником театру опери та балету надійшла від голови облради. Ми це готували, скажу чесно, скажу правду. Задовго до там певних кадрових змін в театрі ми це проговорювали, і це для нас це не несподіванка. Для вас, напевно, так, але прошу сприйняти всі кроки, які відбулись. Гліб Пригунов зізнається, для прийняття рішення він скористався думкою експертів та представників колективу театру. Тепер впевнений, Назаров зможе оновити дух театру. Що я розумію в слові «достойний»? То, що ми ці спектаклі не стидно було би показувати в Дніпрі, в Києві, в Парижі, в Вені або в Лондоні. Не обійшлося без перших непорозумінь і навіть образ. Їх цілком може дозволити собі така зірка театральної сцени, як Едуард Сребницький. Так от одразу огульно говорить, що все плохо, ми піднімемо театр. Да, театр, може бути, зараз не в кращому положенні. Може бути, він дійсно геніальний режисер. Ну, понимаете, вот на нас тоже уже учиться поздно, понимаете, вот это, ну, на коллективе. Зараз у цьому театрі дійсно період свободи творчості. Немає ані головного режисера, ані головного диригента, ані головного художника. Зате тепер буде художній керівник. Кандидатура директора також нова. Костянтин Пінчук – відомий театральний менеджер і вважає, колективу багато чого треба змінити у самому ставленні до процесу творчості. З ним погоджується і Гліб Пригунов. Нам дуже хочеться, щоб творча така робота, творчі зміни відбулись як можна скоріше, щоб ми побачили багато-багато нових цікавих прем'єр. Це буде опера, це буде класична опера, це буде мощна опера, достойна театру опери і балету. Незабаром відбудеться творчий конкурс, щоб дотриматися усіх правил призначення на посаду. В будь-якому разі перша зустріч із потенційним художнім керівником відбулася. Глядачам же залишається чекати потужної, за словами Назарова, опери. А потім, можливо, і балету. Ірина Каблоцька, Ігор Любарщук. Новини 11 каналу.